осінь золота обмолочує життя і кладе пшеницю золоті копиці. Вірші – це найпоширеніший виступ на будь-якому дитячому святі. Однак для цих школярів це нагода не просто виступити перед публікою, а й поборотись за звання кращого вчителя року школи гуманітарної праці. Вже традиційно до Дня української писемності у стінах навчального закладу влаштували конкурс поетичного декламування серед учнів молодших класів. Першими конкурс відкривали першокласники. Цього року за основу для них взяли тему осені. Поселився вітер в лісі, серед ночі на горісі, і на всіх деревах квіти почали тоді тремтіти бідолахи. Першачки ніби і зовсім не хвилювались, і з поставленим завданням впорались невідмінно. Другим класом дісталась тема українського козацтва. Твори у їх виконанні звучали щиро та зворушливо. За умовами конкурсу змагання проводять у два етапи. Спочатку найкращих юних читців визначають у класах, а потім вже вони представляють клас перед журі. Я дуже рада, що приймаю участь у конкурсі. Я в другому класі зайняла перше місце. Я пишаюся українською мовою. Знайомство з українською мовою у школі гуманітарної праці розпочинається ще з дошкільного віку. Діти вивчають вірші та українські пісні. Я вже втретє приймаю участь у конкурсі поетичного читання. Мені дуже подобається українська мова. Беру у бібліотеці книги українських авторів. На уроках літературного читання ми вивчаємо вірші Лесі Українки, Тараса Шевченка і Дніпрової Чайки. Я гадаю, що наступного року я теж буду приймати участь і обов'язково переможу. Дехто підбирав вірші для участі у конкурсі самостійно, інші опирались на поради батьків та вчителів. Богдан, зізнається, поставив цього року собі високу планку. Навіть не вірив, що встигне вивчити обраний поетичний твір. Втім, хлопець зібрався та досяг мети. Ми вивчали вірші Дніпрової Чайки. Я трошки не вірив, що можу вивчити такі вірші. Мені було трошки страшно вивчати їх. Ну, а потім я знайшов в інтернеті цей вірш, який я зараз розповів, і вивчив його. Конкурс поетичного декламування має на меті не лише привити дітям любов до рідної мови. Кожен твір, засвоєний дитиною, збагачує її словниковий фонд, розвиває виразність та техніку мови, зазначають педагоги. Головна мета нашого конкурсу проведення – це, звичайно, розкрити велич і красу українського поетичного слова, розкрити значення і необхідність у спілкуванні українською мовою, також розкрити і виховати у дітей бажання і любов читати поетичні твори, як поетів-класиків, так і українських сучасних поетів, а також виховати і викликати у дітей бажання самостійно робити перші кроки у поетичному слові, тобто складати свої перші поетичні вірші. Мені, як логопеду, дуже приємно, що на таких конкурсах, коли вже діти пішли далі, я бачу своїх дітей, які починали з того, що ми ставили їм звуки на логопедичному пункті, а зараз вони декламують красиво перед своєю школою, захищають честь свого класу. Учасники конкурсу показали не тільки майстерні слова, а й артистизм. Дехто, аби вразити членів журі, перетворив художні читання в справжній концертний номер, аби саме їх виступ запам'ятався найбільше. За старання усіх учасників конкурсу заохочували солодкими призами. Та головні нагороди попереду. Після того, як журі визначить найкраще, на юних читців чекає ще один виступ, але вже перед батьками. Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.